Сільськогосподарську виставку «Ярмарок» під назвою «Золота осінь» влаштували сьогодні у Сумах. Захід відбувся на території Сумського аграрного університету. Як це було, розповість моя колега Лілія Христенко. На ярмарку представлена сільськогосподарська та продовольча продукція, товари декоративно-ужиткового мистецтва та народні промисли виробників області. Серед них є ті, хто приїхав уперше. Я приїхала зі Старого Села, 6 кілометрів від Сум, з медом. Папа займається, батько займається пасікою. Є липа і фацелія, і є разнотрав'я, цвіточне. І ще був акація, але вже продали. Акація розходиться швидко. Вона сама дорога. Представлені дерев'яні сувенірні вироби, зроблені з сумського дерева. Самі їздимо, заготовлюємо дерево, самі точимо. Просимо художників, щоб розмальовували. Вина виноградні. Вина виноградні, є коньяк, є чача, є напівсолодкі, сухі. Це все виробництво Буринського району, село Черепівка. 6 сортів винограду. У мене 6 різновидів вина. Жителі Сум та області, починаючи з 8:30, могли спробувати та придбати запропоновані на ярмарку товари. Що ви тут придбали сьогодні? Придбали маліну. Просто подивитися, у нас не вистачає землі посадити. Хотілося б багато. Продукти ми ще не дивилися, обійдемо зараз, а потім вже будемо. Може м'ясо, може фрукти якісь. Та ще тільки зайшли, подивимось, що тут, як. Можливо, яблука купимо. Цьогоріч сюди запросили більшу кількість виробників посадкового матеріалу, говорить декан факультету агротехнологій та природокористування Сумського аграрного університету Ігор Коваленко. Місяць тому проходила на території нашого форум проходив, і ще тоді всі звернулися з проханням повторити цю ярмарку, але з нахилом на посадковий матеріал. Посадковий матеріал декоративних дерев, плодово-ягідних рослин. Тому ми запросили максимальну кількість учасників. Ви бачите, що представлена максимальна кількість учасників саджанців. Продавали агропродукцію за цінами виробника. Перший такий ярмарок провели 10 років тому. Цьогоріч на ньому присутні понад 60 виробників. Лілія Христенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сум.